львівській духовній семінарії відбувся обряд облачень. 8 грудня в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії за давньою традицією церкви семінаристи 3-го курсу Львівської вищої духовної семінарії Святого Йосифа отримали священницький одяг – сутани. Святу месу в каплиці семінарії очолив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава у співслужінні з наставниками семінаристів. Дуже важливо, аби ви, приймаючи цю зовнішню ознаку приналежності до церкви і духовного стану, були готові разом із сутаною прийняти і те, що тепер ви є Божими слугами. Я служу Богові і хочу бути йому відданим і цілковито присвятити себе йому. Це рішення має бути у ваших серцях. Це не має бути рішення когось із нас. Це ваше фіат має звучати кожного дня, коли ви одягаєте цей одяг. Сутана – це не якась уніформа. Це знак приналежності до Бога. Ми сьогодні, переживаючи цю урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, особливо беремо участь в цій Євхаристії, під час якої двоє наших братів, Павло і Любомир, отримають сутанну, духовний стрій, так як ми тільки що почули через уста отця ректора, що вони удостоїлися цього великого дару – носити духовний стрій. Важно, щоб ми сьогодні усвідомили, особливо ви, кохані брати Павло і Любомире, що в цьому Бог хоче вам показати, як Він діє. Чи хочеш тривати у вибраному покликанні і вірно реалізувати священницьке покликання, котрим тебе обдарував Бог? Хочеш Божої допомоги. За традицією, сутани семінаристам допомагали одягнути настоятелі їхніх парафій. А перед тим співбрати-семінаристи відрізали ножницями їхні краватки на знак завершення світського життя. І воскрес у третій день згідно з Писанням. Всяка честь і слава на віки вічні. Тіло і кров Христа. Тіло Христа. Тіло Христа. Я з Павлом сердечно дякуємо перед усім за приклад вашого служіння Богу тим. Також за виголошене сьогодні пастирське слово. Вдячні, що знайшли час бути тут, з нами. Такий важливий для нас день. Бажаю, щоб ви надалі і так продовжували розвивати це покликання, яким Бог вас обдарував. Вже видно, що сутана є частиною вашого життя, що ви народжені для того, щоб сутану носити. Ісацький собор.